Провадження слідчого відділу Нововарського відділу поліції Головного управління в Харківській області перебуває кримінальне провадження за фактом того, що на початку березня 2020 року в каналізаційній трубі неподалік від річки Уди виявлено обгорілий труп молодої жінки. В ході подальшого досудового розслідування було виявлено та викрито двох мешканців міста Харкова, яким на підставі зібраних доказів було повідомлено про підозру в вчиненні умисного вбивства вказаної жінки. В ході подальшого досудового розслідування було проведено перевірку на факт причетності вказаних осіб до вчинення аналогічних злочинів на вказаній території та було встановлено, що восени 2013 року в річці Уді неподалік від місця виявлення трупу вказаної жінки було виявлено тіло 46-річного харків'янина. В ході подальшого досудового розслідування встановлено, що підозрення у вчиненні вбивства вказаної жінки в листопаді 2013 року познайомилася з потерпілим на залізничній станції неподалік від річки Уди. Та під час спільного вжиття спиртних напоїв між ними виникла сварка, в ході якої останні почали наносити удари руками, ногами, а також камінням по голові та тулубу потерпілого, чим спричинило останньому смерть, після чого тіло потерпілого вони скинули до річки. На підставі зібраних під час досудового слідства доказів вказаним особам повідомлено про підозру вчинення злочину, передбаченого пункту 4.12 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство, поєднане з особливою жорстокістю, вчинення за попередньою змовою групи осіб. Покарання за вказаний злочин передбачене у вигляді позбавлення волі на срок до 15 років або довічного позбавлення волі. Під час проведення слідчих експериментів та допиту винні особи повністю визвали на свою провину вчиненню вказаного злочину та на місці розповіли та показали обставини вчинення ними злочину. Наразі підозрювані перебувають у Харківському слідчому ізоляторі, де судове слідство триває.